призначили місцевих прокурорів. Відсьогодні в Україні запрацювали місцеві прокуратури. На Сумщині їх створили 5 замість 19 районних та міських. За результатами прокурорського конкурсу, Сумську місцеву прокуратуру очолив Володимир Ковтун, який до цього керував прокуратурою Сум. Головним у Роменській місцевій прокуратурі став Володимир Кущенко, який і раніше був Роменським міжрайонним прокурором. Конотопську місцеву прокуратуру очолив Сергій Сегида, екс-конотопський міжрайонний прокурор. У тих же руках залишилась і Охтирка. На посаду керівника місцевої прокуратури призначили Юлію Слабунову, екс-Охтирського міжрайонного прокурора. А керівником Шосткінської місцевої прокуратури став колишній заступник прокурора Лебединського району Ігор Зайцев. Керівників призначили, робітників скоротили на чверть. Після реформи на Сумщині без роботи залишилися 72 прокурори. На сьогодні штат місцевих прокуратур складає 216 одиниць.